Слов'янськ сумує. Пішла життя ветеран Другої світової війни Людмила Леонтівна Соколова. У 14 років вона пішла добровольцем на фронт, давши собі 4 роки. Була санітаркою у польовому пересувному шпиталі. Пройшла всю Україну, Польщу, Німеччину. Перемогу зустріла в Чехословаччині. Була контужена. За військові та мирні роки отримала багато нагород та подяк. Людмила Леонтівна відома в місті своєю активною громадянською позицією. Завжди була позитивною, доброзичливою, писала власні вірші. Когда в осаде шар земной, и на прицеле вся планета, о, люди, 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 вспомните об этом, не опоздайте с добротой. Людмила Соколова пішла з життя 22 січня. Телеканал «С+» висловлює співчуття всім, хто знав цю добру і чуйну людину.